Російські окупанти продовжують незаконно розпродавати українське майно в Криму. Цього разу черга дійшла до пансіонату «Гліцинія» в Ніжній Оренді. Це колишня держдача генсека СРСР Леоніда Брежнєва. Пансіонат придбала російська компанія, яка саме окупанти не повідомляють, виклали за нього понад 18 мільйонів доларів. Побудована у 1955 році, резиденція була улюбленим місцем відпочинку Леоніда Брежнєва в Криму. У роки президентства Леоніда Кучми її передали на баланс Державної податкової адміністрації. Вона стала називатися пансіонатом «Гліцинія». Після окупації півострова Росія незаконно його націоналізувала.